Собрать надо вещи, нельзя так, чтобы... Почему каждый день все красивее и красивее? Она не верит себе. Красавица. Більше, ніж 900 людей були в цьому приміщенні. Коли я прийшла на вокзал, побачила дуже багато людей, не тільки ромів, але й українців. Просто на вокзалі спали прямо на землі. Тоді я зрозуміла, що мені треба робити. Здравствуйте. Здравствуй, Наташенька. Рассказывай, что у нас сегодня. Сегодня у нас все хорошо. Все сегодня позавтракали, пообедали. Выселения сегодня не было еще. Ну это какой насыпать? Весне 10. Нас на кухне что-то готовят? Да, сейчас ужин будет. На ужин, хорошо. Ми не могли повірити, що почалась війна. Ми всі були в ужасі. Як спасти свою сім'ю, як спасти дітей? Вони поїхали в Мадярщину. Я не можу. А люди? А діти? А хто це все буде робити? Це моє життя. Що, дітки? За столом. Сладкий стол, пирожна. Любите пирожна? Да. Ну, стики коробочки не открываем. Красиво по одному встаем и заходим. Мене звати Елеонора Кучер. Я голова Закарпатського обласного благодійного фонду «Благо». І я чистокровна ромка. Я маю двоїх дітей, син і донька, маю троїх внуків, дві дівчинки і зараз трьохмісячний внук. Перед тим, як відкрився цей благодійний фонд «Благо», це було 2003 рік, кілька років переживала такі труднощі. І в один прекрасний день мені во сні я чула голос. Ну, я знаю, що це голос моєго Господа. І він сказав, благодійний фонд. Я сказала, Господи, та як це благодійний фонд? Та я не маю їсти, ти кажеш благодійний фонд. Ну, я повірила і сказала, так, Господи, якщо це твоє бажання, я зроблю все, що ти мені скажеш. Тільки відкрий під мене двері, тому що я, як так і казала, я ромка, я циганка. Я нич не вмію, я не знаю, як з людьми спілкуватись. Я нічого не знаю. Ви куди? До 10 бути на місці. Зовсім незнайомий чоловік, це зовсім українець він. І перше його слово було, вам допомога нужна. Я знала, так, я нараз в разумі знала, що це то, що я чула перед цим. Кажу, так, нужна, заходьте. І я мала стільки коштів, що я змогла заплатити і за газ, і за світло. Тому що у мене 2 роки було відключено і газ, і світло. І відкритий благодійний фонд. Благо. У мене дошкільна підготовка ромських дітей до школи. Тут на шелтері трьохразове заняття з дітьми. Понеділок, середа і п'ятниця – це шкільна програма. І 2 рази у неділю – це арт-терапія з дітьми заняття йдуть. Які тебе назви на сьогодні вчора заняття? Нормальні.
Нормально, чудово. Так, я вам ось так його покладу, і ви можете прилетіти свій настрій на показ настрою. Протягом 2 місяців я бачу, як вони розкриваються, як позбавляються всіх своїх таких тривожних станів. Ну і взагалі зміни, звичайно, є. Вони дуже такі на краще і позитивно впливають і на дітей, і на те, як вони відпрацьовуються все в наших заняттях. Коли почалась війна, ми то приміщення дошкільної підготовки переробили на приют, прийом ромів. Мене звуть Яблуков Олександр, я приїхав із міста Нікополь. Тяжко було в Нікополі, страшно було. Ракети були, гради були. Ми були в підвалі місяць та з половиною, не мали грошей, щоб поїхати. Та скільки дітей от з нами. Тяжко було там, ну, вагони були заповнені людьми. Не було, ну, де сісти, де стояти, так, з людьми були в кучки. Та приїхали сюди по пожежу. Ми змогли прийняти нараз 28 людей ромської нашої нації. Коли вони виїхали в Германію, після них ще 50. Така велика одна родина була, котру ми прийняли, і вони у нас жили в тому приміщенні. Або я бачила, що це дуже мало. Прийшла к тому, що необхідно ще одне приміщення, або приміщення велике треба, тому що ромам треба десь бути. І от ми знайшли це приміщення, котре 8 або 9 років повністю стояло закритим і зовсім не працювало. Це бувший ресторан «Романіяк». Готуємося. Зараз м'ясо достали, зараз одягаємося в робу спеціальну і будемо готувати ужин. Я чувствую, що я взагалі призвана по життю допомагати. Коли я можу допомогти, це от як таку повноту чувствую. О, це да, от я змогла це зробити. Да. Расскажите, вот вы успели убежать со своей, я знаю, что это вам больно, извините, да могу? Ничего. Можете. Он успел убежать со своей дочерью, но жена, к сожалению, и сестрой, жена, к сожалению, не успела, как раз попала под бомбу. Пошел на работу. И в свой момент попала сюда. Потом весь ночью отстрел был. И попала в хату. И все, и погорело. Спасибо, Людмила Ивановна. Некуда вообще идти, некуда. У нас уже отошел. Первые дни он только плакал и плакал, плакал и плакал. С ним много работали психологи. Да. Я его успокаивала тоже, но сейчас уже, слава Богу, но все равно это осталось, понятно, что там. Но первое время он месяц не мог отойти, плакал днем и ночью, плакал и плакал. Для мене немає значення, це ром або не ром, тобто українець або мадяр, або грузин, тому що тут і грузини є, тут живуть і українці.
не є різниці, тому що всі вони люди. У Бога не є нації. Тільки об'єднавшись разом, ми зможемо перемогти. Україна переможе.